У Хмельницькому відкрили пам'ятник тим, хто загинув на столичному Майдані Незалежності у лютому 2014 року. Відкриття приурочили 26-й річниці самостійності держави. Валентина Базилюк – одна із учасників Революції Гідності. Жінка була свідком розстрілів Небесної Сотні. Ті пекельні лютневі дні пам'ятає і донині. Каже, на Майдані були з єдиною метою, аби відстояти рідну країну. Саме болючіше, саме було таким для мене, знаєте, отам закарбувалося, напевно, на все життя воно так і буде, коли наші хлопці нас на очах помирали, кров лилася з рота, з носа, з вух, і кожного з них було останні слова – «Слава Україні!». Для нашої України надто важливо встановляти такі пам'ятники, тому що, я кажу, що герої будуть жити до тих пір, доки ми їх будемо згадувати, носити в своїй пам'яті, в своїй серці. І такі пам'ятники, як Героям Небесної Сотні, я сьогодні, для мене це дуже така величність. І це історія для наших діток. Серед Героїв Небесної Сотні – Дмитро Пагор, який загинув під стінами Хмельницького обласного управління Служби безпеки 19 лютого. Його мати Людмила каже, приємно, що її сина пам'ятають, але додає, хотілося б, аби й держава оновилась. Для мене це дуже важливо, тому що пам'ятають наших дітей, наші діти немарно загинули. І я дуже дякую всім, хто доклав хоч якусь долю свого серця, своєї праці в цей пам'ятник. Проект пам'ятника Небесній Сотні обирали серед 10 варіантів. Конкурс тривав понад півроку. Міській скарбниці новий монумент обійшовся у понад 4 мільйони гривень. Окрім самого обеліску, облаштували й територію поруч. Один із авторів пам'ятника Небесній Сотні Роман Албул розповідає, ідея створення монументу з'явилась після молитви за Україну в Ватикані. В Римі тоді був такий епізод. Папа Римський випускав двох голубів, молитва за Україну це називалось, так? І на тих голубів напала, на одного голуба напала чайка, на другого ворона, пам'ятаєте це, так? І, власне, це стало основою створення саме цього пам'ятнику, що боротьба добра і зла, що голуб – це як символ Святого Духа, на який нападає ворона, яка завжди у нас асоціюється з чимось поганим. І це вічна боротьба добра і зла. Пам'ятник Небесній Сотні встановили там, де колись стояло погруддя Володимира Затонського. Його монумент знесли 26 лютого 2014 року. Тоді ініціатори повалення пам'ятника підігнали трактор, накинули мотузку на монумент та повалили на землю.